Нас у школі вчили всьому, тільки не тому, як будувати стосунки і бути батьками, як стати лідером і відкрити свою справу, як поєднати традицію та інновацію. Нас не вчили секретам комунікації, медіаграмотності, інклюзії. Нас не вчили бути щасливими та успішними. Команда спеціальності «Початкова освіта» з поглибленим вивченням англійської мови готова поділитись цими навичками з тими, кому не байдужий освітній простір, менеджмент та лідерство.